життя може так і скінчитись, якщо раптовий вихор не захопить тебе зненацька. Закрутить і жбурне понівеченого, але живого туди, де ти мав би бути давно. Наприклад, війна. Учасник боїв у Донецькому аеропорті Олександр Терещенко зі своєю книгою «Життя після 16.30» отримав перемогу за кращий літературний дебют. Так, трошки для мене було незвично, неочікувано, скажімо. Я знав, що десь там приймає в конкурсі моя книга, тому, ну, звичайно, приємно. Я не перестаю писати, що, правда, менше часу і менше, знаєте, вже в першій книзі війшли саме ті роки, оповідання про ті роки, які самі такі були у мене серйозні, багато випробовувань, багато якихось таких цікавих моментів. Зараз вже я трошки став більш нормальним і тому менше такого, але тим не менш пишу. Цього року в конкурсі взяли участь 40 книг місцевих авторів, виданих протягом 2018 року у 8 миколаївських видавництвах. Оцінювали книги у 6 номінаціях: краще історико-краєзнавче видання, краще прозаїчне видання, краща поетична збірка, краще навчальне видання або підручник, кращий літературний дебют та краще видання для дітей. Книга оцінюється за 2 критеріями: це зміст і видавниче виконання книги. Чому? Тому що книга, краща книга Миколаївщина, вона не може бути виключно дуже гарна за змістом і при цьому не мати належного вигляду зовнішнього. Конкурс почав існувати ще з 2008 року. Щороку ми його проводимо на базі Центральної бібліотеки імені Кропивницького тут в Миколаєві. Проводиться він в рамках обласної програми підтримки вітчизняного книговидання, книгорозповсюдження та популяризації української книги. Вдруге нагороду за свої книги для дітей отримала письменниця Віра Марущак. Сьогодні представляє збірку «В'язочка казок». Вона адресована дітям від 7 до 15 років, тому що там розповідається про дуже такі високі людські цінності. І через своїх героїв я довожу, що треба бути і добрим, і толерантним, і поважати старших, і любити їх, добре ставитися до всього оточуючого світу. Мені дуже приємно, що про неї дуже гарно відгукується. Вона вийшла справді такою світлою, тому що навіть подивитися на обкладинку, а вона справді така яскрава, жовта. Обкладинка – це обличчя будь-якої книжки. Серед інших лауреатів цьогорічного конкурсу – словник українських говірок Бузько-Інгульського межиріччя, «Перемир'я» Геннадія Мовчанова, «Політичний маркетинг» Сергія Шубіна, ліроепічна поема «Мазепа» Галини Запорощенко. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.